Практично всі сільські школи готові до нового навчального року. На завершальному етапі Теплівський навчальний заклад зіткнувся з проблемою – прорив системи опалення. Ось ця котельня, крім школи, опалює сільську раду, медичну амбулаторію та дитячий садок. За добу позначка води в системі опускається до нуля. Спочатку працівники школи власноруч намагалися знайти прорив, а зараз залучили трактор. Це єдине, що не дозволяє закладу бути повністю готовим до нового навчального року. Адже в класах зроблено косметичні ремонти, замінена більша частина вікон. Решту планують встановити за рахунок коштів проєкту теплозбереження. Попередній огляд приміщень школи показав, що класні кімнати і шкільні приміщення готові до початку навчального року. Єдина тут проблема залишається – це із опаленням, із котельною, де є порив магістралі, який зараз, в принципі, намагаються відшукати і потім відремонтувати. Майже готова до прийому учнів і Дейманівська школа. Групою з централізованого господарського обслуговування завершується частковий ремонт покрівлі. На даний час господарчою групою проводиться частковий ремонт шиферної покрівлі Дейманівської школи, яка була зруйнована негодою. А саме ми заміняємо побитий шифер та частину коньків, які були зірвані. Крім цього, проведено ремонт системи опалення, замінено частину труби. Проводиться заміна старих вікон на металопластикові. В класах зроблено косметичний ремонт. Ремонтні роботи здійснюються за рахунок відділу освіти та орендарів земель. Навчається у нас діток десь приблизно около 40 чоловік. І деяких класів, звичайно, немає. Першого класу в цьому році, на жаль, не буде. Ну, а так, в принципі, все активно і всі злагоджено працюють в нашій школі. Для Вікторійської загальноосвітньої школи з бюджету сільської ради було виділено 200 000 гривень на придбання комп'ютерного обладнання та часткову заміну вікон.